Слава Україні! Уже тиждень Україна продовжує боротись за свою землю, за своє майбутнє, за майбутнє наших дітей, відбиває героїчно ворога і зовсім скоро погонить його до кордонів. Зовсім скоро ми впевнені, наші збройні сили зроблять все для того, щоб прозвучало слово перемога. Але поки що бої йдуть по всіх фронтах, в тому числі і по інформаційних. І зараз започатковується нова ініціатива, яка називається Дозвонись до сердець в чому її суть? У багатьох з вас є знайомі чи родичі, чи просто ті, з кими коли-небудь працювали у Росії. Просто подзвоніть їм по телефону. Ем, різні застосування інстаграми, у вони вже практично заблоковані, але трубку вони ще взяти можуть. І поговоріть з ними. Спитайте, як вони провели ранок, а як ви. Де вони були вночі і де спали? А де спали ви? Як свистять кулі і снаряди? Чому налякані діти біжать до вас на руки і кричать Тато, мамо, що відбувається? А ви не можете їм пояснити, за що все це в їхньому житті? І скажіть їм, що якщо вони не вийдуть на вулиці і не запротестують проти свого диктатора, вже зовсім скоро те саме буде і в їхньому житті. В них почнеться військовий режим, їх всіх призвуть в армію, заберуть на фронт і вони стануть пушечним м'ясом. В них вже. Майже нічого не працює. Всі світові компанії від них відвернулися. В них тепер немає ані спорту, ані культури. Перед ними закрилася залізна завіса, і вони в силах щось змінити у своїй країні. Тому нехай виходять у будні в 19-й, у вихідні дні в 14-й годині і протестують. Тільки так, нас дуже багато. Якщо ми зробимо хоча б по одному дзвінку, це буде 35-40 мільйонів дзвінків. Вони нарешті все дізнаються. Говорити треба спокійно і впевнено. Ми ж впевнена нація. Нація, яка вірить в себе і в свої збройні сили. Дозвонись до сердець. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо!